Російського обстрілу сьогодні зазнала Костянтинівка. Відомо про 5 загиблих та 2 поранених. Влучили по лівобережжю. Медики надали пораненим необхідну першу допомогу та доправили їх до лікарні. На місці події була наша кореспондентка Наталя Нагорна. Наталю, вітаю ще раз. Розповідай, будь ласка, що відомо на тепер. Так, щойно повернулися з місця обстрілу і хочу поточнити, що наразі відомо про 5 загиблих та 5 поранених. Якщо є змога, покажіть, будь ласка, відео. Наразі є інформація, що загинули 3 чоловіки та 2 жінки, та 2 жінки, 4 жінки поранено та ще також поранений 1 чоловік. Це дійсно таке дуже людне місце в Костянтинівці. Нам, ну, прилетіло, як нам розказують очевидці, 3 снаряди, один з них по соціальному об'єкту, 2 просто в людні місця, де, як ви можете бачити, по кількості жінок, які загинули та постраждали, це не якесь спеціалізоване місце, де там, наприклад, були військові, це просто одне з людних місць в центрі Костянтинівці. І хочу сказати, що на місці трагедії досі залишаються тіла людей, принаймні ми бачили 3 тіла, це одна жінка та 2 чоловіки. Очікували сьогодні, звісно, теракти від Росії на День Незалежності, але насправді Костянтинівка – те місто, по якому б'ють без прив'язки до дат. Ну і, власне, от такий сьогодні десь за чверть опівдні трапився цей обстріл. І це обстріл з артилерії. Артилерія дістає до Костянтинівки і людей знов таки закликають евакуйовуватися до більш безпечних міст. Ната. Дякую, Наталю. З подробицями про удар по Костянтинівці була Наталя Нагорна з Донеччини.